Я вас слухаю і знаєте, про що думаю, і це мене болить. Ну, банальна річ. Корупція – це хвороба. Держава, в якій такий високий рівень корупції, це держава, де ця хвороба вже заходить далеко, і вона може розруйнувати державу. Тепер будемо чесними. Якщо ми це все визнаємо, маємо погодитися з тим, щоб вилікувати державу, хворий організм, потрібні різноманітні речі. Багато з них потребують грошей. Ви не можете вилікувати хвору людину, особливо якщо загрозлива хвороба, без дорогих ліків, без інших там процедур, які потребують вас грошей. Я не хочу зараз далеко йти, але я підтримую про тих, які говорять про те, що все це має бути забезпечено. Але не лише Національне антикорупційне бюро. Дивіться, ви можете вбити організм, який хворий, остаточно. І це в нас, в політиці, це називається популізмом. Якщо ми дійсно хочемо перебороти корупцію, розпочнемо з парламенту. У нас скоро будуть вибори, місцеві вибори. З виборчою системою. За якою системою? Я правильно розповім, треба побіждати популізм для того, щоб побідити корупцію? Я хочу сказати, що популізм – це те, що нас глибину це просто викидує. От дивіться, ми ж зараз сказали, що мають бути високі зарплати, і коли були найбільші оплески, коли сказали про стипендії, бо тут молодь, вони праві, але ми ж маємо сказати все чесно, коли все це буде, коли запрацює економіка, але до того, коли ми зробимо всі ці реформи, коли буде правосуддя, коли судді будуть судити за законом все це. От я би сів би, але я думаю, що ми скоро будемо десь там на одних комітетах, на одних засіданнях. Дивіться, треба розпочинати з парламенту. Виборча система політичної партії. Ми ж знаємо, як ми приходимо в списки. Ми всі один одного знаємо. Хто приходить за рахунок того, що у нього є якась харизма, за ним є виборці, йому довіряють. А хтось приходить іншому. Як будуть далі політичні партії в Україні? Чи вони будуть фінансуватися окремими людьми, і тоді ніколи не буде переборення корупції? Але якщо ми завтра скажемо, що політичні партії, які проходять парламент, вони мають фінансуватися за рахунок бюджету, що буде робити ця молодь, який ви так кидаєте легко ті популістські лозунги? Вони скажуть, да ви що там? Як ще вам платити за те, що ви пройшли парламент? Але десь треба вже починати. Десь треба починати от того головного ланку і потрошечки йти далі. Багато країн починали саме з подолання корупції в політичній системі.